Термін подачі документів для реєстрації кандидатів-учасників у найближчих місцевих виборах добігає кінця. Про це нагадує ЦВК. У повідомленні йдеться, що четвер, 24 вересня – останній день, коли кандидати на місцевих виборах в Україні можуть подати до територіальної виборчої комісії документи для реєстрації. Таким чином, подача документів закінчується за 30 днів до дня голосування. До 5 жовтня включно кандидат може звернутися до Тервиборчкому із заявою про відмову від балотування та скасування реєстрації, повідомили у Центрвиборчкомі. Про те, як проходить реєстрація кандидатів на Харківщині і чи зареєстрували громадські спостерігачі порушення в цьому процесі, говоримо із Миколою Зінченком, координатором громадянської мережі «Опора» у Харківській області. Пане Миколо, я вас вітаю. Вітаю. Як ви в цілому охарактеризуєте передвиборчий процес на Харківщині? Чи помітили ви якісь порушення? Ну, якщо говорити про порушення, то поки що ми фіксували в основному порушення стандартів. Адже притягнути до відповідальності кандидатів можна лише після того, як вони отримали статус суб'єкта виборчого процесу і стали зареєстрованими кандидатами на відповідних виборах. Але вже почалась, скажімо так, реєстрація кандидатів, вже партії почали видвигати своїх кандидатів, тобто також отримувати свою суб'єктність. І ми вже декілька разів навіть зверталися до представників Національної поліції щодо порушення правил розміщення агітаційних матеріалів. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи відрізняється ситуація у самому місті від того, що відбувається у районах? Можливо, є якісь відмінності у цьому процесі? Ну, поки що ми відмінностей саме не фіксували, адже зовнішня та ж сама реклама агітаційного характеру, вона є навіть і однаковою і в місті, і в області, і такі ж точно порушення є в одних і тих же партій. Тобто, коли вони вже отримують статус суб'єкта виборчого процесу, але розміщуються їхні агітаційні матеріали явно не з виборчого фонду. Угу. Скажіть, будь ласка, наскільки різноманітним є політичне представництво на Харківщині і у самому місті? Воно є досить різноманітним. Ми спостерігаємо активну, вже по суті, агітаційну кампанію близько в 10 партій. І мені здається, що ця кількість буде рости. І тим більше, що завтра останній день подачі документів до територіальних виборчих комісій. Будемо дивитись на фінальний список всіх партій, які будуть брати участь у виборчій кампанії. Мені здається, що таких партій кількість виросте вже десь близько до 20. Тобто у виборця буде можливість вибрати з доволі значної кількості. Тобто маємо певний плюралізм. Цікаво, чому політичні сили дотягують до самого кінця, до самого останнього дня, коли можна подати свою заяву на реєстрацію? Ну, тут може бути насправді багато причин. Перша була та, що спочатку політичним партіям потрібно було збирати довідки про несудимість для кожного кандидата, якого вони реєстрували. І це був доволі важкий процес. Потім, коли ці довідки відмінили, партіям потрібно все одно було провести партійну конференцію. Це також час, після якої підготувати всю документацію, яку потім занести до територіальних виборчих комісій. Тобто це також все займає певний час, а терміни є доволі короткими. Ну і ще можливо є причина в тому, що партії є не досить відповідальними і намагаються відтягнути процес реєстрації якнайдовше, щоб якнайдовше розміщувати матеріал агітаційного характеру не з виборчого фонду і не нести за це яку-небудь відповідальність. Дякую вам, пане Миколо, за ваш коментар. А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що на зв'язку із нашою студією був координатор громадянської мережі «Опора» у Харківській області Микола Зінченко.